нашим гостям з міста Запоріжжя потрібно додому поспішати. Зараз ми побачимо 54-й номер конкурсної нашої програми. Це четверта вікова категорія. І запрошую на сцену наступну учасницю Мирослава Зінченко, солістка зразкового художнього колективу студії естрадного співу «Шанс» Запорізького січового колегіуму інтернату місто Запоріжжя. Керівник Усенко Галина і Олійник Ольга. Мирослава Зінченко, Запоріжжя,